Ситуація з ковідом у Закарпатті складна. Шістсезонний грип та ГРВІ її усугубляють, б'ють на сполох медики. Медзаклади краю відчувають значне навантаження на ліжко-місця. У зв'язку з цим уряд вніс кілька змін до постанов, які вже набули чинності. Зокрема, карантин продовжено до 31 грудня. А також переглянуто критерії зонування епідемічної ситуації в регіонах. Відтепер потрапити до гіршої зони легше. Якщо раніше ліжковий фонд враховувався весь, який був виділений для надання медичної допомоги хворим на ковід. На сьогоднішній день ліжка, яке виділені для лікування діток, з цього переліку вилучаються. Тобто досягнути критичних критеріїв завантаженості 50% або 50-75% або вище 75%, ми маємо на сьогоднішній день це більш чутливо. Подвоївся також показник середнього рівня тестування – з 24 на 100 тисяч населення до 48. Значно обмежено кількість людей на масових заходах. Так, для зеленої зони – не більше 50 чоловік, для жовтої зони – не більше 30, для помаранчевої – не до 20 осіб. Постановою Кабінету міністрів даються рекомендації щодо можливості впровадження канікул для освітніх закладів з 15 по 30 жовтня. Також рекомендації щодо закладів вищої освіти з тим, щоб перейти на дистанційну форму навчання з 15 жовтня до 15 листопада. Правоохоронці проводять заходи щодо утвердження поширення коронавірусу у краї. Зокрема, рейдові групи щодня перевіряють громадські заклади. Постанову Кабінету міністрів номер 956 від 13 жовтня, де було введено додаткові обмеження. Основні обмеження – це робота після 22 до 7 години суб'єктів господарювання з надання послуг громадського харчування без організації дозвілля, крім діяльності з надання послуг громадського харчування із здійсненням адресної доставки замовлень та замовлень на винос. До цього було обмеження з 24 до 7 години ранку. Це перше. І ще один із моментів – це проведення дискотек, робота розважальних закладів, діяльність закладів громадського харчування із організацією дозвілля – ресторанів, кафе, барів, закусочних їдалень, кафетерів, буфетів тощо. 667 адміністративних матеріалів складено за порушення під час епідемії COVID-19 у Закарпатті на керівників підприємств, водіїв та громадян. А також порушено 9 кримінальних проваджень. Поліціянти і надалі будуть проводити перевірки. Ми маємо розуміти всі, що життя і здоров'я наших громадян – це основний пріоритет на сьогодні. Тому медики вкотре нагадують – масковий режим, дотримання дистанції, посилена гігієна. Ці прості правила вбережуть здоров'я людини та її оточення та пришвидшать перехід у зелену зону та повернення до нормального життя.